На Дніпропетровщині з гранатометів та автоматів розстріляли інкасаторську машину. 4 людини загинули на місці, повідомили в МВС області. Напали опівночі неподалік села Ляшківка Царичанського району. Міліціонери, що приїхали на місце, побачили в кюветі спалений автомобіль одного з комерційних банків. У салоні було 3 обгорілих тіла, ще одне лежало біля машини. Серед загиблих – 2 працівники управління Державної служби охорони та 2 інкасатори банку. Сейф в машині вскрит. Денег на месте не обнаружено. Как предварительно проведенным комплексом оперативно-розыскных мероприятий была установлена следующая картина, что машина, которая двигалась по территории Полтавской области в сторону Днепропетровска, в районе села Бродщина Полтавской области, это въезд в Днепропетровскую область, была засада. Было сделано порядка 3 выстрелов с гранатомета, с огнестрельного оружия по автомобилю. Автомобиль бронированный все-таки проехал. И повторная засада была возле села Лешковка Днепропетровской области уже. Гранатометный выстрел. Здесь автомобиль был остановлен и подожжен. В принципе, горел он изнутри.